Ну і Росії знову розквітла бавовна. Дві нафтобази спалахнули у Новоросійську та Туапсі Краснодарського краю в ніч на 17 травня. Відео пожеж публікують мережі російські ЗМІ. Тамтешні мешканці стверджують, що в місті пролунало щонайменше 8 вибухів. Окрім нафтобази, горить і місцевий порт. Попередньо прилетіло на новоросійський мазутний термінал та термінал Транснефті. Жителям заборонили виходити із дому після нічних ударів. Заняття у школах також, до речі, скасували. Тамтешні сили оборони заявили, що збили понад 10 БПЛА на території Новоросійська та підтвердили, пожежі від падіння уламків таки є. Ще два дрони начебто впали над нафтопереробний завод у Туапсі. Місцеві мешканці повідомляють про перебої із зв'язком.